Інформаційний день на телеканалі ТІВІ7+ триває. Ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Ну і благодійний фонд об'єднання світових культур, Український координаційний центр із підвищення правової освіти населення та Українська молодіжна юридична асамблея проводять четвертий всеукраїнський творчий конкурс «Що для мене Україна», приурочений до Дня Незалежності нашої держави. Конкурс проводять з метою культурно-освітнього розвитку, формування у дітей та підлітків, національної ідентичності, патріотичного виховання, збереження культурної спадщини українського народу, соціальної підтримки талановитої молоді, сприяння їхній самореалізації та творчому розвитку, активного залучення творчої молоді до соціально вагомої діяльності, популяризації волонтерської діяльності дітей та підлітків у умовах воєнного стану. Отож, про конкурс, про це і не тільки. Далі Олена Кобець, директорка благодійного фонду об'єднання світових культур, голова організаційного комітету конкурсу «Що для мене Україна». Пані Олено, доброго дня і слава Україні! Добрий день, героям слава! Отож, вже в четверте, власне, відбувається даний конкурс, що приурочений, нагадаю, до Дня Незалежності нашої держави. Давайте про ідею, власне, і вже в четверте проводити. Чим буде різнитися цей конкурс? Сама ідея, як би не парадоксально це звучало в рамках конкурсу, але це об'єднати всіх наших українців, тому що конкурс проводиться для діток з 4 до 18 років, які проживають на території України, а також української діаспори в різних країнах світу. Тому об'єднати українців, долучити наших дітей до вивчення нашої культури, до розвитку нашої ідентичності, до популяризації української культури, нашої такої багатої культури. Ось така саме ідея конкурсу. Цього року він достатньо різниться, якщо брати до уваги попередні три роки, тому що цього року він розширився, додалася нова категорія, а саме пісня. Тобто цього року ми запрошуємо до участі юних співаків, художників та волонтерів. Волонтери в категорії фотографія безпосередньо. Тому що через фотографію ми закликаємо дітей розповісти про свої волонтерські ініціативи щодо допомоги нашим захисникам, військовим, нашим медикам, переселенцям та взагалі всім, кому ця допомога потрібна. Власне, чи різнилися конкурси минулих років один від одного? Звичайно, різнилися. Конкурс розпочався у нас у 2020 році, був перший конкурс, і тоді він був ще для малюнки і фотографії. Фотографії безпосередньо надсилали, і ми просили надсилати, які висвітлюють нашу українську культуру, наше різноманіття культурної спадщини, це архітектуру, якісь визначні місця малої батьківщини там тощо. Проте 2020-2021 рік він відбувався за стандартними першочерговими, так скажемо, умовами. У 2023 році, 2022 рік ми, звісно, пропустили з конкурсом, у 2023 році вирішили відновити. Дуже вагалися, чи потрібно це чи ні, проте після отримання такої кількості заявок побачили, що це дуже потрібно. Ну і він трансформувався, от, зокрема, у розділі «Фотографія». Те, що я вже сказала, що ми переформатували це на висвітлення волонтерських ініціатив дітей.
Ну, власне, якщо до цифр і масштабів даного конкурсу, то у 20-му, 21-му та 23-му роках конкурс «Що для мене Україна», приурочений до Дня Незалежності України, зібрав 23 041 роботу від 13 403 учасників, дітей від 3 до 18 років з України та української діаспори з 39 іноземних держав. Розкажіть, власне, наскільки активно приймали і як очікуєте цього року, наскільки активно будуть активні діти наші саме з українських діаспор, які розташовані в різних країнах світу? Українська діаспора, зокрема, з минулого року, ну, в принципі, завжди у нас була географія достатньо широка, всі континенти ми покриваємо на земній кулі. Це різні країни, але от континенти всі. В тому році активізувалась прям діаспора дуже, дуже велика зацікавленість, дуже багато посольств, консульств України підтримало розповсюдження інформації про конкурс, як і цього року, тому і надходять також роботи з різних країн, і активність дуже висока. Якщо брати минулий рік, то найактивнішими за кількістю робіт були Німеччина і Польща. Це найбільша кількість робіт була, а також, ну, взагалі європейські країни, багато було зі Штатів, Канади, як знаєте, у нас в Канаді найбільша українська діаспора, тому і робіт щодо волонтерських ініціатив, наскільки, ну, там, достатньо креативні надходили там і світлини, і розповіді, які вже супроводжували ці світлини. Ну, а також щодо малюнків самих. От, наприклад, цього року ми додали до категорії малюнку Digital Art як окрему номінацію в категорії. Тому що також, зважаючи на нашу практику проведення конкурсів, ми бачимо, що все більше і більше дітей застосовують комп'ютерні технології безпосередньо в створенні арту, малюнків, картин. Знаєте, якщо, ну, для пересічного громадянина, ну, може здатися, що це дуже легко на комп'ютері щось намалювати. Про це, ну, зовсім не так. Це складна технологія, це спеціальні програми, і не маючи професійного і творчого підходу, і навиків художніх, дитина не зможе намалювати на комп'ютері, тому що, ну, це дуже видно. Тому і положення наше трансформується, додали ми обмеження щодо застосування штучного інтелекту, тому що ми в першу чергу звертаємо увагу і хочемо бачити індивідуальність у роботах, щоб це не були перемальовки, а безпосередньо це була картина, як відчуває дитина, що вона хоче розповісти через свою роботу. Ну, це те, що стосується безпосередньо малюнків. Що стосується пісень, то це можуть бути і сучасні пісні щодо, ну, взагалі української тематики, обов'язково україномовні. Також це можуть бути українські народні пісні, а також ті, які вже там культовими стали, тобто наших видатних композиторів, поетів, виконавців. Дуже приємно, коли ми вже наразі отримуємо роботи, так переглядаючи деякі з них, бачимо креативність підходу до виконання пісень. Це, наприклад, виконання українських народних пісень там в стилі джазовими нотками з якимись. Тобто це наскільки нове прочитання, це осучаснення нашої культури і мистецтва. Ну, взагалі дуже приємно спостерігати, що наші діти, а також їхні батьки, викладачі, от їхній підхід, їхня креативність, їхню творчу цю жилку
Власне, прийом конкурсних робіт триватиме до 4 серпня 2024 року, а зараз на якому етапі конкурс? І якщо вже подають конкурсанти свої роботи, скільки вже отримано, чи маєте цифри? Так, цифри ми маємо. Сьогодні на ранок ми вже мали вже більше, ніж 1500 заявок у нас є. Щодо кількості робіт не рахували, тому що там інша система підрахунку. Подається у нас конкурсні заявки через Google форму, тому ми одразу все в онлайн режимі все бачимо. Дуже активізувалися вчора, тому що якщо брати там статистику, приблизно десь 100 робіт на день надходило заявок, безпосередньо не робіт, а заявок минулого тижня, а також з вихідних активізувалися так дуже сильно, і фотографії, і малюнки, і пісні надходять так от завчора прям дуже багато надійшло, десь, ну, мабуть, близько 500 заявок лише за вчорашній день. Проте, ну, якщо брати також от наш досвід з минулих років, то останні 2-3 дні це найбільша кількість заявок, і це половина, а то й більше половини, ніж за попередні дні находять. Тому цього року ми також очікуємо десь, ну, більше 3000 заявок. Я думаю, що до 4000 буде. Власне, якщо говорити по вікових категоріях, в яких кого будете оцінювати, зрозуміло, що різні вікові категорії і різні вимоги до конкурсантів. Можна більш детальніше про це ще, щоб ви розказали, і чому зменшили, власне, раніше було, якщо не помиляюся, з 3 років, цього року зробили з 4 років. Ну, власне, ми зробили з минулого року з 4 років. Це також наш досвід вже за минулі роки, тому що ми дослухаємося до наших членів журі, ну і також до наших учасників, які нам пишуть також свої пропозиції. І ми також трансформуємо конкурс. Ну, власне, цього року додали і пісню. Через багаточисленні прохання в минулому році розширити конкурси безпосередньо. Дуже так велике було прохання додати ще й пісню. Щодо вікових наших груп, то вони різні в різних категоріях, розділяються. Якщо брати малюнки, то це 4 вікових категорії, з 4 до 10 років, ой, це пісня, вибачаюсь, з 4 до 6 років це перша молодша, з 7 до 10 друга молодша, середня група з 11 до 14 і 15-18 старша група. Digital Art, він загалом іде на всі вікові категорії. Ну, як практика показує, це більш старші дітки, це, ну, десь там з 13 років і старші цим займаються. Тому ми не стали виділяти, ще розмежувати за віком її. Підхід до оцінювання, в принципі, він, ну, однаковий для всіх з урахуванням віку учасника, звичайно. Ну і, як кажуть наші члени журі, то найскладніше оцінювати якраз першу молодшу. Щодо фотографії, які вимоги? По малюнках зрозуміло. І ще, окрім того, я читала положення щодо конкурсу, і там було вказано, щоб малюнки, роботи, які були представлені, вони більш... Тобто малюнок має готуватися суто для цього конкурсу. Більше ніде ця робота не має світитися, скажімо так. Так, конкурс цей має бути першим, в якій ця робота бере участь. Тому що, так скажемо, у подальшому на роботи переможців у нас є деякі плани. І як за минулим роком брати, то, наприклад, там більше 20 робіт із категорії малюнок у нас брали участь у ряді благодійних виставок на заходах культурних та бізнес-заходах. Тому їх побачили там дуже велика кількість людей, а також стали їх власниками. Ця ініціатива називається «Проєкт окремий був «Діти-художники для дітей Авдіївки». І безпосередньо, наприклад, зі Хмельницького дві дівчинки, які стали переможницями у другій віковій категорії,
Коваль, Анастасія Іванцова, Вероніка. Вони з Хмельницької художньої школи. Вони як стали переможцями, так і стали учасницями цієї благодійної ініціативи. І от їхні малюнки, їхні роботи вже допомагають дітям, які постраждали безпосередньо від війни. Це діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, які були евакуйовані з міста Авдіївка. Щодо фотографій, щодо вимог до фото, що тут, які є обмеження, можливо, які, чого не можна подавати? Безпосередньо ми просимо, щоб подавали від однієї до п'яти фотографій, які висвітлюють одну волонтерську ініціативу або однієї дитини, або колективу. Це може бути там гурток, клас, або взагалом там школа чи якийсь колектив окремий. Тому дивимося безпосередньо на саме відображення, щоб фотографія була цікава, щоб на неї було цікаво дивитися. Ну, безпосередньо конкурс фотографії. Але ще й велику увагу звертаємо безпосередньо на саму волонтерську ініціативу, тому що до кожної з цієї групи фотографій це може бути так і шоколаж, наприклад. Так що, так, якщо це креативно зроблено, також вітається. Дивимось на історію на саму. Так. Стання от малюнків, про які ви говорили в подальшому, от, власне, знайшла також інформацію, що малюнок однієї з переможниць конкурсу 2021 року став макетом для поштової марки «Українська мрія», випущеної «Укрпоштою» у 2022 році. Так, ця історія, вона вже трансформувалася в період, на початку повномасштабної війни, тому що з «Укрпоштою» ми співпрацюємо вже не перший рік. В принципі, вже були деякі наші конкурси, вони підтримували, і були зображення на конвертах, вони обирали роботу і друкували на конвертах. З цією роботою Соні Кравчук, вона з Волинської області, також безпосередньо домовленість була така. Після завершення конкурсу з переможних робіт «Укрпошта» обрала безпосередньо цю роботу, а вже навесні мали друкуватися конверти. Проте з початком повномасштабної війни, коли знищили нашу мрію, розбомбили, і «Укрпошта» така прийняли для себе рішення, що вони випустять повний цикл і марку, і повністю там, і дуже багато всього було з зображенням цієї роботи. Пані Олено, якщо говорити про те, як можна долучитися до даного конкурсу, куди писати листи, чи це має бути заповнення якоїсь анкети, форми, де знайти інформацію більш глибшу щодо даного конкурсу? Так, конкурс проводиться в електронному форматі. Є створена спеціальна Google форма, яку треба заповнити. Одразу кажу, що краще заповнювати з пошти Gmail, щоб не було ніяких технічних моментів, щоб все коректно заповнилося і долучилися всі повністю матеріали і файли, які ви завантажуєте. Ця інформація розміщена на нашому сайті «Благодійний фонд об'єднання світових культур». Через пошук ви безпроблемно знайдете соціальні мережі. Це YouTube, Facebook, Instagram, безпосередньо у Фейсбуці. Там найбільше інформації, найбільше посилань, така найзручніша інформативна, так скажемо, мережа. Тому запрошую, долучайтеся повністю у наших інтернет-ресурсах. Будуть висвітлюватися всі етапи конкурсу, вся інформація. Якщо є питання на даному етапі, то прохання писати на пошту нашу. Це конкурс ravlik@uvcfoundation.com. До подальших етапів конкурсу, до 4 серпня, як говорили раніше, прийом конкурсних заяв, конкурсних робіт. Далі що має відбуватися? Розкажіть. Далі організаційний комітет
ну, повністю відбирає, дивиться на плагіат, на ну, кращі роботи ми обираємо ті, які проходять до полуфіналу. І потім розподіляємо їх за нашими категоріями, за номінаціями і розсилаємо для голосування нашим членам журі. Члени журі – це фахові люди, це і будуть і виконавці, там художники, ну, взагалі митці, і представники ЗМІ, і державних органів влади, громадськості. Ми не оголошуємо ну, наперед склад журі, а вже він там з'явиться десь за день до оголошення результатів, коли вже члени журі всі вже проголосують. Голосують вони балами, бачучи лише прізвище, вік, назву роботи, ну і коротку інформацію про роботу. І потім виставляються бали, визначаються переможці, уже коли всі члени журі надіслали свої бали, вони сумуються і так визначаються переможці. Тобто все чесно. Власне, до 31 серпня оголошення переможців конкурсу планується провести вже 31 серпня. Щодо того, що ж отримують переможці та призери конкурсу? Ну, першочергово це диплом і переможців. Також є опція отримання електронного диплому для учасників за запитом. В положенні це все прописано, можуть усі учасники ознайомитися. Ми рекомендуємо ознайомитися з положенням. А також це будуть для переможців подарунки. У всіх категоріях і номінаціях у нас буде близько 50 переможців загалом по конкурсу. Тому кожен з переможців отримає подарунок. Які саме подарунки, ми також не оголошуємо. Ну, наразі ми кінцевий варіант і самостійно ще не знаємо, тому що долучаються іще наші партнери. І від цього будуть залежати безпосередньо. Але те, що це будуть подарунки цікаві, корисні, це 100%. І то подарунки знайдуть своїх переможців також, це ми гарантуємо 100%. Де б дитина не знаходилася. Пані Олено, отож, ще раз давайте проговоримо, хто та куди може відправити які роботи. Коротенько, для наших телеглядачів, хто вперше почув про даний конкурс, щоб вони також, щоб творча молодь також змогла доєднатися до нього. Так. Ну, запрошую до участі у всеукраїнському творчому конкурсі «Що для мене Україна» дітей віком від 4 до 18 років. Для участі у категоріях пісня, фотографія для волонтерів, зауважую, та малюнок. Подавайте, будь ласка, заявки в електронному вигляді, заповнюючи Google форму, посилання на яку ви знайдете на інтернет-ресурсах нашого благодійного фонду «Об'єднання світових культур». Ми дякуємо. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого етеру. Отож, Олена Кобець, директорка благодійного фонду «Об'єднання світових культур», голова організаційного комітету конкурсу «Що для мене Україна» була з нами. Говорили про конкурс, власне, вже четвертий всеукраїнський конкурс, який проводиться до Дня Незалежності. Тож, запрошуємо до участі і ваших дітей, і вас. Власне, ми переходимо до інших новин. Отож, найскладніші